Протягом доби 27 квітня російська армія двічі обстрілювала Очаків. Миколаїв в ніч проти 27 квітня обстріляла ракетами наземного базування «Іскандер». Про це повідомив Юрій Гнат, речник повітряних сил. Як намагаються відновлювати своє житло після обстрілів миколаївці – матеріал далі. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, протягом доби 27 квітня війська Російської Федерації двічі обстрілювали Очаківську громаду. У 8.54 та 10.40 ворог бив артилерією по акваторії міста. Поранених немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат в ефірі телемарафону розповів, що Миколаїв в ніч проти 27 квітня обстріляли крилатими ракетами «Іскандер-К», а не калібрами. Після перевірки стало відомо, що противник уразив місто з суші, а не з моря, як повідомляли раніше. Калібр, за словами Юрія Гната, має такі самі тактико-технічні характеристики, але «Іскандер-К» – ракета наземного, а не морського базування. Її важко збити, тому що снаряд летить дуже низько, що ускладнює виявлення. Хоча випадки збиття протиповітряною обороною були, повідомив Ігнат. Станом на 28 квітня комунальники продовжують працювати на місцях обстрілів. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Пошкоджених об'єктів більше 100. Всі комунальні служби відпрацьовують за своїми напрямками. Зашивають вікна ОСБ плитами, очищують територію від уламків і сміття, прибирають повалені дерева, встановлюють нові дорожні знаки. Нагадаємо, в ніч проти 27 квітня армія Російської Федерації обстріляла Миколаїв 4 ракетами. Пошкоджень зазнали краєзнавчий музей, Миколаївський будівельний фаховий коледж, будівлі адміністрації району, будівлі заводу, 6 різних адміністративних будівель, 4 освітні заклади, дитячий садок. Також пошкоджені 22 багатоповерхівки. Руйнувань зазнали 82 приватні будинки, 7 з них повністю, 4 непридатні до життя. 44 пошкоджений дах. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич у вечірньому зверненні. Поранення отримали 43 людини, 23 госпіталізовані, 20 отримали допомогу на місці. Одна людина загинула, повідомив міський голова. Такий вигляд мав будинок Євгена після чергового обстрілу армії Російської Федерації. У серпні 2022 року ворожі військові знищили реконструйований травмпункт лікарні швидкої медичної допомоги в Миколаєві. Будинок Євгена розташований поруч. Часть травмпункту пролетіла у мене над крышей, порвала провода от інтернету, світу і відеонаблюдення. Через 3 білі вірьовки прилетіла, 4-ту порвала. Конструкция была металлическая, большая, где-то 60 на 20, наверное, труба и метра 3, плюс по 2 метра по бокам. После взрывной волны у соседа кусок крыши снесло. Этот кусок крыши через 11 дней нашли на стадионе, то есть за этим двухэтажным зданием. Вот. Взрыв был очень мощный, говорят, что кондиционер, вот видите, на этом, на травмпункте, нашли на территории стадиона, на центре поля. Вибух стався близько 2 години ночі, згадує Євген. Ми з мамою спали, мама в сусідній кімнаті спала. Спросила, ти живий? Я говорю, да, а ти? Ми окна відкрились. У нас ці 2 вікна були правильно відкриті, тому не пострадали. Всі остальні вікна пострадали. Потім я почав робити ремонт в кімнаті вже десь аж в кінці октября. Діяв до кінця декабря, приостановив. Вот. Но так как за моей стеной сосед не живет, квартира не отапливается, то вот уже где-то в феврале понял, что ремонт сделан напрасно, пошел грибок. Ремонт тоже считали 90 тысяч, фирма вышла больше 130. Это только мои комнаты. И 30 тысяч сделали потолок и одну стенку в кухне. Но нету ни одной целой стены в доме, то есть через каждые 30-50 сантиметров трещина. Вот эта дверь... Она после прилета не закрывалась, потому что стенка на сантиметр зашла сюда, вот даже видно по этим, по трещинам. Это мне уже отрегулировали. Куртку вывесил, потому что она пошла из-за сырости вся плесень. Вывесил ее сушить. И это не одна такая вещь у меня, которая после этой всей сырости. Потолок весь провисший, и все. Тут ми ще ремонт не робили. До повномасштабного вторгнення Євген працював двірником на одному із стадіонів міста. Потім звільнився. Заощаджень не вистачало, аби продовжувати ремонт. Вирішив заробляти на життя хобі. Я займаюся заточкою, у мене хобі таке. І теж часть камней з колекції, там чуть ли не за полціни продав. Можна було в мирне час за 26 тисяч продати, я продав за 11600. І той чоловік там ще пытався торгуватися. Я говорю, пойми мене, у мене зараз така біда, що на ремонт треба гроші.
Моє хобі мене, можна сказати, держало не голодним все це время. Завдяки своєму хобі Євген познайомився з багатьма військовослужбовцями. Реально март, ну, кінець марта, апрель-май. Я більше всього, хто мені допомагав виживати, це воєнні. Я навіть ребятам говорю, ребят, не треба гроші. Ні, кожен труд вже оплачений, нам хорошо платять. І пытались хоч 50 гривень там надати. А я навіть перші дні війни, ну, стидно говорити, може не по-мужськи. Я мамі говорю, давай отравимся, говорю, Херсон захватили. Вона говорить, ти що, типу, больной? Говорить, все буде хорошо. І приїхали воєнні, такі екіпіровані в шлемах, там, в бронежилетах, на хаммері воєнному. И говорят, нам тебя посоветовал парень, и сказали, кто. Сейчас парень, к сожалению, в плену. Он пошел с Маринки. Я, кстати, ему в Маринку отправлял ножи еще до войны, еще где-то в декабре. Там. И я говорю, ребята, так и так, вот я там, ну, как бы, секунд там никуда не пошел. Ты что, говорит, ты понимаешь, что за нашей спиной должно быть минимум 11 человек гражданских, кто нас должен обеспечить. И они мне так этим подняли дух. Що я навіть, мені показалося, що мені піднялося качество заточки. Станом на 28 квітня 2023 року роботи з відновлення житла тривають. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Два тижні тому Сергія виписали з лікарні. 25 лютого 2022 року чоловік пішов добровольцем до територіальної оборони. В лютому 2023 року отримав поранення на Херсонському напрямку. Зараз проходить реабілітацію в Центрі підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції. Під час обстеження території натрапив на міну. Я не можу казати місце, де це було. Ось натрапив на міну і ось так трапилося, що втратив ступню. Після лікарні думав, сам спораюсь, навіщо мені реабілітологи та психологи, але розумію, що при розробці свого коліна результату ніякого не було. І від місцевих мешканців дізнався про цей центр. Реабілітолог займається зі мною по вирівненню мого хребта, можна так сказати, тому що через цю травму перекусило одну сторону. Та займається психолог. В цьому залі Сергій разом із реабілітологом Ксенією щодня виконують різні вправи. Розминаємо шов, якщо коротко, щоб не так було боляче ступати в протез. Поки працюємо, а потім будемо займатися вправами. Трішки масаж, розминаємо, підготовлюємо до вправ, потім просто працюємо вправами, розпрацьовуємо. Прибираємо контрактуру, якщо вона є. А потім готуємо спинку, щоб не втрачав язик. Коліно краще працює, фантомні болі пропадають, спина вирівнюється. Дуже допомагає. Також Сергій займається із психологом. Це було важко для мене, як це буде працювати психолог. Ну, але дружина мене настроїла та пішли до психолога. Ну, наприклад, в мене це на предмет фантомних болів. Поспілкувалися, зрозумів, що в мене не тільки проблема фантомних болей. Ось, ну, після спілкування, як груз з душі пішов, ну і будемо далі працювати. Всі послуги для військовослужбовців та членів їхніх сімей в центрі надаються безкоштовно. Ми робимо все і робимо так, щоб це було по-сучасному. Не якісь шаблони, стандарти, а то, що на даний час, які є проблеми у людей, і що б вони хотіли, от ми збираємо і питаємо, як би ви хотіли, яку послугу ви б хотіли, що б ви хотіли, щоб ви більше на що робити акцент. І виходячи з запиту, ми проводимо, організовуємо цю роботу. Інформацію про кількість військовослужбовців, які звернулися до центру, Віктор Мойсеєв не розголошує. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Алла прийшла оформити субсидію на неопалювальний період, отримавши у спадок квартиру, в яку й переїхала. Це однокімнатна квартира моєї мами, і треба ж за неї платити. От, а я на інвалідності. І вийшло, що без роботи. Каже, на консультації дізналася, що треба донести певні документи. Треба зібрати справки. Код ідентифікаційний мого чоловіка. Треба, взяти довідку, що дочка не проживала з нами за ці півроку. Ну, вона ж навіть більше не проживала. Аби отримати пільги, потрібно подати заяву та декларацію про доходи, говорить начальниця сервісного центру Ірина Куємжи.
Людина, якщо переїхала в зв'язку з воєнним станом і є внутрішньо переміщеною особою, вона за місцем свого проживання може оформити субсидію, надавши документи, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Та якщо вона надає нам договори, що вона винаймає житло, то вона має право на субсидію, якщо інший господар не оформляв на неї субсидію. Завдяки принципу екстериторіальності подати заяву можна в будь-якому сервісному центрі України, говорить Ірина Куємжи. Також звернутися можна через додаток «Дія», пошту або електронний портал. На даний момент пішла централізація по всій Україні, де попадаються справи з різних регіонів. Попадає люба область, яку ми можемо перевіряти. Якщо доходи перевищують розміри плати, то на даний момент житлова субсидія людині буде житлової субсидії буде відмовлено. Органами пенсійного фонду в Миколаївській області прийнято майже 15 тисяч заяв на призначення або перерахунок субсидії. 12 тисяч цих заяв вже відпрацьовані. Є ще у нас відмови, це приблизно 18%. Більшість субсидій будуть перепризначені в автоматичному режимі, нагадує заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України у Миколаївській області Ольга Ярошевич. Але є такі категорії осіб, яким обов'язково треба звернутися в будь-який зручний спосіб до органів Пенсійного фонду. Це особи в складі домогосподарства, яких є ВПО. Це ті особи, які орендують житло. Також особи, також домогосподарства, де зареєстрованих осіб є більше, ніж тих осіб, які мешкають, і ті субсидіанти, яким не було призначено субсидію в опалювальний період. Пільги призначатимуть і людям, в яких відсутні доходи в третьому та четвертому кварталах, які в цей період не менше місяця перебували в полоні, що підтверджується відповідними документами. Нагадаємо, з 1 жовтня 2022 року органи Пенсійного фонду виплачують субсидії, а з 1 грудня і призначають. Після передачі функцій на обліку знаходиться майже 55 тисяч отримувачів субсидій. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.